Конгрес Сполучених Штатів може сам визнати Росію державою-спонсоркою тероризму, якщо це не зробить Державний департамент. Таку сенсацію оприлюднило видання «Політико», посилаючись на власні джерела у владних колах. Наскільки реально покарати Москву і що означатиме для неї такий статус? Про все розкаже з Вашингтона, хто б ви думали, Дмитро Одопченко. А серед того, що Україна просить зробити американську адміністрацію, внесення Росії до чорного списку офіційного переліку держав, що є спонсорами тероризму. В ньому зараз Іран, КНДР, Куба та Сирія. Але у Державному департаменті тривалий час вважали такий крок надто серйозним, крайнім. Обговорювали таку можливість, але не поспішали діяти. Ну і от зараз новий поворот. Газета «Політико» з'ясувала, що тут, у Конгресі, готові втрутитися. І це план, про який кажуть не просто законодавці, чи навіть у якомусь конгресовому комітеті, особисто спікер Палати представників Ненсі Пелосі. Заявила держсекретарю Блінкену під час телефонної розмови, якщо його відомство не визнає Росію країною-спонсором тероризму через події в Україні, це зробить сама Нижня Палата. За даними видання, інформацію в газеті без сумнівів надали спеціально, щоб зробити цю історію публічною. Розмова між спікером та головним дипломатом Америки відбулася на початку цього тижня, і Пелосі налаштована дуже рішуче. Так, формувати список за правилами робота Держдепу, проте законодавці цілком можуть ухвалити резолюцію, яка дозволить їм робити це і без участі дипломатичного відомства. Процитую, що сказали репортерам у Капітолії, немає жодних юридичних причин, через які Конгрес не міг би ухвалити спеціальний закон, який фактично оголошує Росію країною-спонсором тероризму. Тут я маю пояснити позицію Держдепу так, як це сам почув в його стінах. Дипломати навіть в умовах війни тримають відкритим вікно можливостей для переговорів. Ну, а раптом Москва захоче домовлятися про умови припинення вогню, про згортання бойових дій. І робитиме це за посередництва Штатів, чи спробує ініціювати діалог щодо цього зі Штатами. А цей крайній крок, терористичний статус, може зробити для американських чиновників і подальші контакти, і нові угоди з Росією практично неможливими. У всякому разі, такими є оцінки і побоювання. Це пояснюють неофіційно, ну а на камеру речник відомства Нед Прайс каже, санкції, які ми вже запровадили, це ті самі кроки, які матиме і включення Росії до цього списку держав-спонсорів тероризму, тому у адміністрації Байдена і продовжують вивчати питання. Але зараз Конгрес, по суті, не дає Тоні Блінкену вибору, або робить це самостійно і таким чином покаже, що дипломатичне відомство Америки вагалося. Або Держдепу доведеться все ж таки діяти, навіть попри бажання все ж зберегти можливість відновити діалог. Це, погодьтеся, теж резонно, якщо Кремль буде готовий обговорювати умови та терміни закінчення війни. І наближення парламентських виборів, і візит першої леді України, коли американські чиновники дали багато конкретних обіцянок щодо підтримки, прискорюють всі ці події. Розвиток ситуації буде найближчим часом, можливо, навіть який проміжний варіант знайдуть. Ну, а Україні це у будь-якому разі на руку. Бо так чи інакше йдеться про підтримку Києва і нові обмеження для Москви. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.